Ще 6 українських пілотів закінчили теоретичне навчання для польотів на F-16 і готові перейти до практичних занять. Це перша група, яку навчили у Королівських ВПС Великобританії. Далі вони поїдуть освоювати ази керування винищувачами F-16 у Данії. Ще 10 пілотів-стажерів продовжують базову льотну підготовку, освоєння авіаційної медицини і тренування у центрофузі у Британії. Британський міністр оборони Грант Шапс заявив, що пишається підтримкою, яку Королівські ВПС надають наступному поколінню українських бойових пілотів і наземних екіпажів, які будуть першою лінією оборони у захисті неба України. Також, крім пілотів, десятки українських авіатехніків також проходять підготовку орієнтовану на інженерну справу. Тим часом Україна, окрім F-16, може підсилити своє панування в небі ще понад 50 крутими гвинтокрилами. За даними ЗМІ, технічні фахівці в Австралії таємно намагалися утилізувати 45 армійських багатоцільових вертольотів «Тайпен». Вартість кожного вертольота на вторинному ринку становить близько 20 мільйонів доларів. Кілька з них вже розрізали на шматки. Однак міністр оборони Річард Марлес заявив, що вертольоти будуть утилізовані таким чином, щоб максимізувати їхню цінність. Тож цілком можливо, що уряд Австралії передасть їх в Україну цілими в обмін на фінансову допомогу від західних партнерів. «Тайпен» – багатоцільовий гелікоптер, замінив в Австралії наявний парк гелікоптерів ADF, Black Hawk і Sea King. Попри це, списані гвинтокрила досі перебувають у відмінному стані. Це сучасна повністю цифрова машина, яка має чотиривісну систему управління польотом, передову авіоніку і провідне у світі обладнання нічного бачення. Уряд Австралії вирішив утилізувати їх через брак коштів на утримання та наявність новішого покоління машин.